сильні. Ми не боїмося їхніх погроз. Ми не боїмося їхнього беркуту, їхніх тітушок, які час від часу сюди до нас приходять або поїсти, або погрітися, або пофотографуватися. Адже там, де вони були розташовані, в Маріїнському парку, неодноразово, друзі, ми з вами навіть бачили відеоролики про те, як вони нанімали їх, щоб вони штурмували нас, а натомість вони пішли штурмувати Офіс партії регіонів. Адже якщо у тебе бандитське нутро, то часом воно не поміняється. І ти навіть серед своїх, навіть серед того антимайдану, і там хочеш нагріти руки на 300 гривень. Ну ви уявляєте, до чого вони цинічні люди? Уже ж при владі, уже ж при більшості, уже ж плюдруєте і розкрадаєте. Завтрашній вічі є інформація, що сьогодні вночі після мобілізаційних зборів вийдуть автоколони зі Львова. Ну це вже вирок, мені здається, це вже не лікується. Ой, друзі, я переконаний, що всі ці таланти, всі ці люди, які у нас неодноразово були на нашій сцені, що ми ще обов'язково всі разом зустрінемося. Що це буде великий, переможний гала-концерт, на якому будуть виступати всі наші майданівські таланти. Так віриться в те, що це буде справді точка відліку нової по якості України, нової держави, з новими цінностями, яких ми так з вами прагнемо, з свободою слова, з демократією, та просто з нормальними умовами життя, де людина може себе самореалізувати. Як боляче, дружці, дивитися, коли на цю сцену виходять, ну, справді, таланти, які визнані. Трансляція вже є. Доброго дня ще раз усім, хто нас дивиться, знову Олександр Ротман на спільнобаченні. Справа в тому, що, ще раз повторюсь, чихає трошки наш генератор з невідомих причин, і тому час від часу зникає електрика і відповідної трансляції. Ось, наразі все відновилося, так що не переживайте, якщо раптом такі будуть в майбутньому зробити державу такою, знову перебої, то знайте, що ми все виправимо і знову повернемося до вас. Це як би мені виїхати за кордон, чи то збирати Велику Британію полуницю, чи то в Італію збирати апельсини, і щоб там, як би так зробити, щоб залишитися. Мені здається, це найстрашніший вирок владі, який може бути, коли більшість молодих людей мріють тікти з країни. Тому, друзі, ми з вами тут заради не стільки свого, напевне, майбутнього, а кожен, перш за все, думає про наступні покоління. І я свято вірю в те, що з кожним днем з нашої боротьби ми наближаємо той такий близький і такий пахнючий день перемоги. І це відчуває не тільки, друзі, ми, а перш за все це відчуває ця влада, свій неминучий кінець. І тому вона б'ється в цих агоніях, предсмертних конвульсіях. Що там Янукович казав, що він чув пісню, що там рано ви нас хороніте? Чоловіче, не ми тебе похороняти, а похоронять твої ж. Тому що твоя сім'я вже настільки зажерлася, що за інформацію Радіо Свободи на Львівщині суд скасував серед два рішення місцевих рад щодо політичної ситуації в Україні. Це сам він зробив на вимогу прокурорів. Отож, скасовано, зокрема, рішення Львівської обласної ради, 6 рішень районних рад, 8 міських, 2 рішення селищних та 25 рішень сільських рад. Але сподіваюся, що для, власне, рад усіх рівнів Львівщини ці скасування не зададуть особливо клопоту, і вони надалі будуть реагувати і на ситуацію, яка склалася, ось, оскільки ж ради є виразниками волі народу. Ось, і прекрасно, всі депутати місцевих рад Львівщини все розуміють, що відбувається в країні. А зараз для нас декілька наших українських солодких патріотичних